Житловий будинок замість зеленої зони. Міська влада в черговий раз надає перевагу кам'яній будівлі, аніж зеленим насадженням. На місці колишнього сквару в Ужгороді, який знаходився по вулиці Баб'яка, вже не перший місяць активно тривають будівельні роботи. І все би добре, тут згідно із вимогами виставлений будівельний паспорт, сама ж територія обгороджена парканом задля безпеки перехожих, однак є одне але. І воно зводиться в питанні цільового призначення земельної ділянки. Призначення землі все ж таки було ще комерційної діяльності. От, ну, невідомо, наскільки правомірно, ну, знаємо вже, що неправомірно і незаконно було подано і видано їм дозвіл на будівництво і декларацію про початок будівельних робіт, оскільки призначення землі було для комерційної діяльності, а не для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Як розповідають громадські активісти, справа ще з 2010 року. Тоді при каденції міського голови Сергія Ратушняка, який в останні дні свого перебування в кріслі мера, зібрав останню сесію, під час якої із фантастичною швидкістю передали згаданий сквер у приватні руки. Із цього часу і до 2016 року сквер так і залишився зеленою зоною. Однак цього року справа зрушила. І знову не без сумнозвісних рішень вже чинної міської ради на останній сесії. Це призначення вони тільки тепер на сесії змінили. От вчора депутати проголосували, тобто узаконили незаконні попередні дії. І навіть виділено цю земельну ділянку було незаконно, оскільки і по генплану 2004 року, і по тим генпланам, що раніше були, це було сквер, зелена зона, зелені насадження, загального користування. Їх не можна було виділяти ніяк, тільки для обслуговування зеленої зони. Так чи інакше, однак сидіти склавши руки, громадські активісти не збираються. Кажуть, будуть звертатися до суду для відновлення справедливості.